Тільки як ми будемо вирішувати, або ти до правнуків, або правнуки до тебе. Ну якось ми вже мама, ну добре, я навіть погоджуюся їхати чи до Тернополя, чи десь далі. То вже каже, для мене ролі не грає, тільки щоб заспівати колиськом. Ну а що Оля на то скаже, я не знаю, бо зараз її послухаємо, як то буде виглядати, як то що ти, як то має бути. Можна по скайпу тепер. По скайпі можна колиськом виспівати. Майже саме не лечилося. Ні, то Оля тільки, бо старші трошки мають іншу, над іншим працювали, і ти разом з ними працювала. Словом, я треба. Одним словом такого, онуки всі підійшли сюди, Оля має слово, а ви маєте її доповнити. Давайте, ну Юра. Оля, ти наймолодша, так? Я то треба, так, але ти в нас сама шустра. Справді, найшустріша. З онуків, я перепрошую. Типу, бабці, перш за все, тішуся, що нас з вами зв'язує те, що я. Що ви Оля і я Оля. Також хочу вам сказати, проводила свій перший відкритий урок. В четвер мала перший відкритий урок. В середу подзвонила до бабці, мені настроїла, дала поради. Я прийшла свій відкритий урок на ура. І заочка і методистка сказала, що в мене просто так природньо виходить поводитися з вчителями, тому що в мене просто сильні педагогічні гени. Тому що вони бабці, в мене бабці, заочка, і стільки років працювали вчителями. Також знаю, що завжди можу до вас подзвонити, ви завжди мені підтримуєте, завжди, коли я вчилася в школі, коли мені треба було щось, чи з історії, чи з географії, ви мені допомагали. Я завжди знаю, що ви за мене молитесь, що ви за мене переживаєте. Я знаю, що я можу до вас подзвонити, можу з вами поговорити. Таку чути такий спокій і підтримку, з вами завжди можна якось поговорити про все, що хочуть. Знаєш, ви мене завжди зрозумієте. Знаєш, що тільки, якщо мама каже, що помий посуд, то тільки бабця може сказати, дитино, не мий посуд, ти ж його не миєшся ціле життя. І знаєш, ви мене зрозумієте навіть деколи краще, ніж мама, тому що якщо в мене є якісь фотографії, там, де я десь такі, і мама каже, боже, що це за фотографії, бачить бабця, каже, ти не розумієш, каже, що так має бути, насправді так має бути. Бабця сучасна. Так, бабця дуже сучасна, я вас дуже люблю, дуже рада, що ви з нами, і хочу, щоб так все було дуже-дуже довго. Я вас дуже люблю, дякую вам за все. Дякую.